Привіт! Мене звати Оля Лаврік, і я зібрала нарізку найцікавішого за тиждень. Рибки Холодницького. Скрипін і Валерій Ананьєв без цензури. Глядачі, тобто ви, які неповторні, несамовиті, прекрасні, такі самі йобнуті, як я, напевно. Ну, я так припускаю. Але хіба це нам заважає поганять ватку, блядь, по кущах? Ні. Працівники 112 каналу протестують проти звичного ранкового мінету, який вони мають робити своєму керівництву. Що ви, бляді, приунили? Називається картина маслом. І товариш Байден. Ледацюга, Секло, це про себе. Я не вмів працювати з інформацією до тих пір, доки я сам не став предметом брехні із медіа. Якщо пояснювати їм, що неможливо цю війну просто взяти легко і закінчити. А це насправді дуже елементарна істина, чому її не можна зараз ось так от в один рахунок і припинити. Якщо це людям пояснити, то ці дешеві маніпуляції просто не будуть працювати. Нема що приховувати. Медведчук – це упир. Це кум Путіна. Ну, це упир просто. Його не місце йому в Україні. Очевидно, що більшість людей живе в стані когнітивного дисонансу. У них дві правди, які абсолютно з собою ніяк не суміщаються, якось вживаються. І люди, і попри цей абсурд, це дає людям якусь гармонію. Знаєте що? Я не хочу нічого чути, взагалі нічого слышать не хочу. Хватить. Парадокс, що у нас ніби війна є, але і одночасно і немає. Росіяни б'ють росіян. Росія зникне. Росія розвалиться. З полум'я цієї війни може народитися сучасна, новітня Україна. Незалежна. І потужна держава. Ти ж колись там за кордоном там харкнув в морду цьому пропагандону, не сказав, що він хуйло, таке саме, як його фюрер Путін. Не треба тішити себе сподіваннями, що Путін поганий, а московіти вони нормальні. Там покалічена нація вся. Кокотюха, він же, прізвища, в принципі, достатньо, тут не треба якісь епітети далі додавати. Програма «Фронт. Загострення на Сході та вакцинація для військових». Постійно намагаємося якось цю інформацію нормально подавати, да, для того, щоб в паніки ні в які не впадати, але на фронті реальне загострення. По всій лінії розмежування відбуваються обстріли з озброєння різного калібру, вже застосовують все підряд. Реально і міномети 120, і стрілецький вогонь, і снайперський вогонь. І град також був. Війна нікуди не поділася, вона постійно тривала. Так, обстрілів було справді менше, втрат було справді менше, ми про це так само говоримо. Але казати, що це якесь перемир'я, яке, власне, не несе ніяких бойових зіткнень, не можна було. Ми постійно говоримо про те, що тривають бойові дії, а те, що в цей час відбувається, може бути будь-що. Там сніг випав. Ну, давайте шукати логічну прив'язку. Закрили канали України. Да. Ця війна триває незалежно від того, що ми про неї говоримо і як ми тут потираємо 100%. Руки чи які частини тіла. Ми просто звертаємо увагу на те, що відбувається на фронті. Кравчук, як ми бачимо, вже постійно реагує. Таке враження, що Кравчук перейшов на сторону світа. Головнокомандувача і міністра оборони. Фактично з самого початку їхньої роботи, а точніше між МОУ і ГШ, іде конфлікт. Сказав дурницю, не смішно буває. Хотів пожартувати, не вийшло. Не всім дано це як президенту. Та йому вже не дано. Підгоріло, здогадайтесь в кого, знаєш, одразу називається. Ну, звісно ж, в Шарія. UMN, 9 лютого. Про Разумкова, про вакцинацію. Ну, зима, це зима, це сніг. Ти сів спокоїся чи ні? Ну, тобто, кого ви дурите? Діденко ж не вистачає на всіх, Наталки. Громадські діячі, яким ви довіряєте. Найнижчий рейтинг довіри-недовіри в Арсена Авакова. А найвищий рейтинг Ірина довіри... Ірина Венедиктова тут, будь ласка, найвищий, 55 Ярма. Найвищий рейтинг Рабінович, в... У Разумкова. Дмитра Разумкова найвищий та, рейтинг. Та ти що? Хто це би... просто збіг. Да абсолютно випадковий. Хто і би... ролик цей теж ну, випадковий. Да вообще просто так раз і все. І центр імені Разумкова теж. Да. Це все політики вчорашнього дня. Країна існує колосальний запит в країні на зміни. Питання, хто з цих людей здатен вам запропонувати програму і реалізувати програму? Нуль. Це... Мовний закон ковбасить. І що? Що мені 50 грам не випить чи що? Ні-ні-ні, це я кажу, що їх і буде далі ковбасити. І це небезпека реально, тому що там же ж, ми про це вже говорили, що там фюрер,
присутній, він всім розказав, що вам Кузькіну мать. Угу. Тобто, санкції породжують нові нові конфлікти. Просто яка ще може бути свобода слова під час війни? Президент відкривав, власне, мав слово і теж згадував про вакцини, пообіцяв, що вакцинація буде дуже скоро, і він сам готовий. Вакцинація важлива, вона безпечна, вона потрібна. Бубочка. Сьогодні бубочка така, на Укрінформі виклали. А може це світова змова рептилоїдів? Обіжаються вони на це теж. Ну, звиняйте, ми теж обіжаємося, я б сказала. Ми обіжаємося. Ми теж обіжаємося. Вони на нас напали, ми обіжаємося. Забрали Крим, частину Донецько-Луганської області, щодня обстріли, снайперський вогонь, через який гинуть наші військові, ми теж обіжаємося. Тут категорично я з вами не погоджуюсь, тому що те, що я пропоную, те, що ти пропонуєш, і те, що Катя пропонує, це унікальний за якістю продукт. Ну, в принципі, так. UMN, 10 лютого. Про НАТО розмовляємо з Романом Безсмертним. Україна запропонувала НАТО і Сполученим Штатам відкрити небо над Кримом. Я, на відміну від вас, не скептик, поруч зі мною Катерина Супрун, нам буде легше, як то кажуть, гуртом і легше і батька бити. Насправді, в мене меркантильна мета абсолютно, це в дискусії, яка може бути суперечливою, знайти хоча б зернину правди. Для НАТО сьогодні надважливо отримати бойовий досвід протистояння російської армії. Щось ви зовсім НАТО злили в утіль повний. Ця людина, яка реально, мені здається, не знімає памперсів стосовно загрози з боку Росії. Путін цей трюк повторив неодноразово і от буквально нещодавно в Давосі. Це пряма загроза гопніка, який говорить, якщо ви рипнетеся, то я вам горло поріжу. Яка могла стати канатом, який би витягував Україну з-під загрози Російської Федерації. Якщо нація після обрання Ющенка обирає Януковича, після початку війни на Донбасі обирає Зеленського. Це як на вашу думку, можливо, не треба прям так рватися в НАТО? Україна тут без підтримки ніяк не обійдеться. Нам треба викидати на смітник оцей комплекс меншовартості і діяти егоїстично. Життя у нас одне, і воно має здійснювати мрії наші. Треба мати історичну пам'ять. Медведчук — це постійно діючий гравець на українському політичному полі, який надягає на себе різні маски, різні костюми. Рибки Холодницького, Скрипін і Єгор Скоріна без цензури. Але все одно от шалена подяка небайдужим, які вже не знають, як мене закопати. Що ви, бляді, приунилі? Ви йобані гандони, я вам скажу по секрету, тому що ви нівелюєте професію. Ви ніхуя, блядь, не варті. От просто в нашій професії ви нічого не варті. Ви упосліджені, ви кончені. А як взагалі каже Діана Панченко, я був найгіршим журналістом. Так, ти, соска, робиш це краще. Яка була зарплата там? 8 тисяч гривень. Їбать, це так мало, блядь. Сука, вони ще, блядь, за хуйню якусь купують, блядь. Добре, що не їжу розраховуються, розумієш? Трендьош про все ні про що, насправді. Люди, які мають маршрутний лист з нахуй в нахуй, вони думають, ну, може, я петлю якусь зроблю, зазирну одним оком або очком на 24-й канал. Ну, ти штопаний гандон. Цитую Чучело. Я констатував, що Андрій Лащ хуй. І те, що він насміхається над людьми. Це правильно? Послухай, це первинна статева ознака. То комплімент був. Двинувся головою, свихнувся, перебіжав на сторону нацистів і збираю в місті зі Стерненка розстрільні списки. Комуністично-більшовицька трійка. Стерненко, Скорина і Скрипін як запроданець від москалів. Я інквізитором став насильно. У мене до тебе і Стерненка є претензія, чому не повні списки? Я зателефоную керівнику загону розстрільних списків. За 9 мая, правильно, наші діди воювали. Хто є хуй? Золота пельмені — це оце викатування оцих інформаційних каналів, це синдром циган, знаєш, типу, в мене мають бути не просто два золотих зуби, в мене вся щелепа буде, і верхня, і нижня золоті, і в сраці зуби золоті будуть. Назвіть мені прізвище цього політолога, я йому подзвоню і скажу, що він підарас.
Вже і рот порваний, і геніталії розібрані на лего. Це йобнути Києва. UMN, 11 лютого. Про реінкарнацію Лукашенка та Бандеру в Києві. Дубка до дубки. А як дітям пояснювали, якщо собачки злиплися дубками, ну, Білорусь з Росією. Такое там, ну, спина к спині, дубка до дубки. Собачки дуб. Я просто подумав, коли вони встигли століттями жити з Росією разом, якщо вони жили з поляками, литовцями і русинами. Тепер його не визнає ні світ, ні Україна не визнає як сусід. Лукашенко для нас не президент Білорусі, це просто громадянин тимчасової Республіки Білорусь. І мені здається, що це потягне за собою руйнацію цього останнього плоту Радянського Союзу, тому що по-іншому це назвати не можна. Ми зараз аналізуємо, ясна річ, що кізяк, велику купу кізяку, розумієш? Але це складова такого для нас важливого ландшафту. Для нас Білорусь, вона важлива з будь-якої точки зору. Чи білоруське суспільство має запит на зміни? І чи готові люди вмирати за це? Ця розмова Лукашенка, вона не є діалогом справжнім з народом. І там виступить новий директор земної кулі, наприклад, ще Байден, який розкаже всім нам, на що звернути увагу в наступні декілька років. А тут саме зрозуміло, що це буде. Це буде підтримка демократії в Європі. Кібербезпека. Кібербезпека. Це буде стосунки з Китаєм, це будуть стосунки з Росією. Він скаже, що головна ідея, я ж писав йому сам цю доповідь, що перевірить, тут виріжеш теж. Що головна проблема, це проблема кліматичних змін і COVID-19. Ну це так коротко, я ще додумаю, що туди докидати. Чи нищив Бандера євреїв? Ні. Масово? Ні. Чи він був колаборантом Гітлера? Ні. Може він би і хотів, але у них була різна суб'єктність, так що ні. В якому місці у вас з'являється зуд анальний? Не особливо не стіснявся, коли треба було за пописку кому? Ляшку. Олегу Ляшку, абсолютно точно. UMN. Ніна Багінська про лукашизм. Цей епізод, в принципі, став першим знайомством з вами. А чому ви не боїтеся омонівців? Тому що вони озброєні. І ось тоді почався от гэтый фашизм. В людей почали стрелять, почали трутить газом, почали забирать бел-червоно-белые стяги. Молодь, на жаль, у нас сидит за кратами. До сих часов политичные заключенные сидят по тюрмах, и мне их шкода. Такая я уже народилася. Я народилася зимою, суворой зимою. Пережила ее, а у меня идея вызволения человека от рабства фактично сформовалась с дятинства. Конечно, коли на нас пойдут со сброей, ну что народу застается? Вилы, косы, ножи, шабли, камеї, гэта зброя завсёды народная. Она была у все наши, на жаль, цивілізаційні войны. А по-другому метод громадянского непадпарадкавання, страйки, не працуй на гэту уладу. Ціхановская, це хто? И калі мужа посадили, она высунула себя на его место. Президентская улада повинна сканать. Мозаичная психология там. У Лукашенко. А Лукашенко боится за себе, за свои гроши, что он накрал. Але все равно ж, придется отказывать, никуда не денешься. А Москва, ну что, Москва, так само Москва распадается, как империя. Это процесс довготерміновий. Редколегія про новини останнього тижня. Але є в мене один висновок цього тижня. Я так і назвала власне першу частину нашого ефіру. Називається «Всі проти Медведчука». А як можна підтримувати говорящі губи Москви? Мені просто цікаво. Ну, коли сьомий рік війни і прекрасно розуміючи, дивись, яка свобода слова, якщо Медведчук кум Путіна?
Це ж є факт, факт, я не придумав це. Мали прогнозувати весь цей час, наскільки є у нас ядерна аудиторія. Тобто не та, що тільки кліпає в телевізор, а та, що за першим покликом може вийти. Це альфа і омега, що ці канали не можна розглядати як засоби масової інформації. Боже, що з цього зроблять? Новину страшенно, що очередне преступлення фашиста в Києві. Він може вдома сидіти і мастурбувати на портрет Сталіна, наприклад. Це його особиста справа. Або Азарова. Або Азарова. Кухня. Готуємо і спілкуємося з глядачами. Тобто замість дякую ми зараз гівном будемо кидати, не? Да. Примати. Да. Так, ти давай нарізай м'ясо. А я що роблю? Бо час минає. Що там, Катрін? Це шиєчок прекрасний. Катрін, що там? Що там? Людина, яка знає, що в іншої людини теж є зброя, вона 150 разів подумає, чи застосовувати свою, тому що може прилетіти у відповідь. Скажіть чесно, ви тролите, чи я просто погано розумію? А я вам ще хочу побажати успіхів у готівкових і безготівкових розрахунках. Щоб хотілося і моглося. Важлива річ пройшла повз моє життя. Як і багато іншого. Чого? Да, спасибі, Рома, я теж тебе люблю. І на що? На космічнім кораблі відірвемось від землі. І на Марсі будуть яблуні цвісти? Боже, знову полізло. Хтось закрутіть. Пікантна була історія. Невдобно вийшло. Так, що БДСМ там недалеко валявся. Пропагандистська філософія, якась більше це християнство, всі ми християни, типу, всі ми православні, давайте за це вип'ємо там традиційні цінності. I like it. Цивілізація. Олесь Доній і Семен Широчин про архітектуру. От для того, щоб усвідомити, що ми, зокрема, і міська нація, то архітектура – це одна з таких візуалізацій цієї теорії. Архітектура, вона часто переживає цивілізацію, яка її створює. В нас є велика кількість дуже цінних об'єктів, які ми ще не встигли усвідомити. Варто захищати те, що ще можна врятувати. Моя мета – щоб через 50 років збереглося те, за що я борюсь зараз. Добре. Секс під лампою. Про батьків. Мама і тато. Хто вони такі в нашому житті і навіщо вони нас приводять в цей світ? Стати психологічно дорослою людиною – це означає відокремитися від батьків. Тобто відчувати, що вони нам більше нічого не винні. Я абсолютно самостійна, незалежна людина будь-якої статі. І ні мама, ні тато мені не винні щось ще в моєму житті доробляти, довиховувати. Яневський про Бандеру. Україна очима революціонерів-оунівців. І саме його пояснення не хочуть або не можуть взяти до уваги прихильники, так і ненависники українських галицьких націоналістів. Спробуємо це зробити разом, тут і зараз. До половини 19 століття не було в Галіції своєї української інтелігенції. Українцями були тільки селяни та неосвічені сільські священики. Та й таке. Всім привіт! З вами Назар Поливка і програма «Та й таке». Анонс програми «Та й таке». «Та й таке». В описі під відео посилання до всіх програм. Бувай!